Привіт, студія, привіт, Вінниця. Сьогодні ви дізнаєтеся історію солодкого бізнесу, саме того закладу, який переїхав з окупованого Херсона до Вінниці. Поряд зі мною власниця закладу, саме Анна Воскобойник, і вона нам розповість про те, як же ж все ж таки знайшла сили для того, аби продовжити свою мрію і поділитися з вами тією ідеєю, щоб ви далі жили і, звичайно, проживали кожен день. Аня, доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, жага жити, продовжувати свою улюблену справу, вона у нас живе, і ми віримо в те, що буде все добре, Україна переможе, що ми українці вистоїмо, і тому треба продовжувати жити, треба продовжувати працювати, треба робити те, що ти вмієш, щоб все було гаразд в нашій країні. Тому ми дуже потрібні своїй країні. Так, ми знаємо, що зараз так кав'ярня кондитерська, яка відкрилася у Вінниці, вона пригощає саме вінничан та гостів нашого міста крафтовими тортиками та натуральним морозивом. Розкажіть, будь ласка, це ваша мрія з дитинства? Ми з чоловіком все життя з дитинства любили дуже морозиво. Це наш найулюбленіший десерт. І от коли ми потрапили до Італії, коли ми скуштували джелато італійське, що можна з різними смаками робити морозиво, ми дуже загорілися тим, щоб теж навчитися його готувати і привезти таке морозиво в Україну і саме в Херсон, на курорти Херсонщини. Ми все почали з залізного порту, ми там готували це морозиво, продавали, і це такий наш старт був саме з морозива. Потім до нашого асортименту ми додали кондитерські вироби, тортики. Наша гордість – це фірмовий торт Херсон, який у 2019 році переміг на конкурсі на фірмовий торт міста. І тепер ми маємо право і виготовляти цей дуже смачний наш десертик, який і прославляти свій рідний край, свою Херсонщину. Так, і сьогодні кожен бажаючий може його скуштувати. Розкажіть його родзинку, тому що він усім западає в душу. Я вже читала багато гарних відгуків у соцмережах, і всі пишуть, що справді дуже смачно, ну і неймовірно просто. Сама задумка була конкурсу, щоб тортик асоціювався саме з Херсоном. Я, так як виросла в Херсоні, прожила в Херсонській області, у нас село Чорнобаївка, але воно потім називалося Степанівка, Степанівки. То в моєму дворі росли абрикоси і волоські горіхи. І саме це мене надихнуло на те, щоб для створення мого тортика я використала саме ці інгредієнти. Тортик складається з таких інгредієнтів. Це коржі, бізе з волоськими горіхами, а креміде – крем-сир з курагою і білим шоколадом. А зверху – молочний бельгійський шоколад. До складу тортика не входить мука. Немає муки. Він такий без муки. Він дуже м'який, м'якенький, такий ніжний. Він схожий на цукерку, так кажуть. По цій авторській рецептурі ми потім ще створили ще три різних смаки. Це чорнослив, вишня, кокос, мигдаль і ягідний теж з мигдалем. Малина, смородина. У нас такі ціла лінійка цих авторських тортиків. Знаєте, я коли випадково ми там проїздом були в Вінниці, я подивилася, як це тут гарно, все таке квітуче, зелене, такі привітні люди. І зустріла там деяких клієнтів з моїх закладів, які теж мені кажуть, давай, Анна, ви не зупиняйтеся, давайте, робіть далі свою справу, бо не вистачає нам тортиків ваших, морозива, можна і в Вінниці. І це мене наштовхнуло на те, що треба продовжувати, тому що, знаєте, коли все почалось, було дуже тяжко, тому що ми не знали, що буде далі, що, як такі почуття, ти не знав, що тобі робити, що продовжувати, куди збігти з дітьми за кордон, чи залишатися, бо небезпека, вона всюди, і було дуже страшно. Але потім, коли я і чоловік мене теж підтримав, і ми наважилися, я кажу, давай будемо далі продовжувати, давай будемо відкривати наш заклад, такий же наш заклад, тільки в другому, іншому місці. І коли в мене з'явилася можливість, я ці думки, ви знаєте, таке почуття було, що я, мабуть, то було вмерло, а зараз ожила, коли з'явилася в мене надія продовжувати далі своє улюблене діло, свою справу. А в Херсоні залишився ще ваш заклад? Чи він ще працює? Чи він все ж таки не може там зараз працювати? З
Залишилось невеличкий заклад, де виготовляють морозиво і тортики, але це дуже маленькі об'єми і немає продуктів, щоб це готувати. Я не знаю, скільки ще ми там протримуємося, але таки на майже вже все на своєму фініші. Чи боялися ви почати знову? Страх, він завжди присутній, тому що бізнес – це завжди ризик. Той, хто не ризикує, бізнес завжди, тобто будь-який проєкт, будь-який стартап, він може як піти гарно, там все вийти, а також може трошки, але не треба здаватися. Я не буду зупинятися, я буду готувати тортик, пригощати українців і будемо виходити і на другі ринки, других країн. Так, тобто буде відкривати філії так в інших містах України? Так, нас, в мене такі плани завжди. Ти досягаєш свою мрію, і це такі почуття, в тебе виростають, мабуть, крила якісь, і ти хочеш іще, і ще це мотивує йти далі і розвиватися. Так, друзі, тож ви ж зрозуміли, потрібно йти до своєї мрії, не дивлячись ні на що, попри війну, мріяти і, звичайно, багато трудитися. І нехай ця історія і вас надихне для відкриття своїх нових якихось цілей та мрій. А я буду передавати слово студії.